Вітаю! Відкритий продовжує роботу. І, як завжди у цій порі, випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події п'ятниці – далі у випуску. Хлопцю видалили частину черепа, дівчина в комі. Уже добу не приходять до тями двоє однокласників, які постраждали в ДТП поблизу Братського. Табу на штучні квіти. У Дніпрі штрафують продавців ритуальної атрибутики. 35 років трагедії на Чорнобильській АЕС. До річниці трагічної події у Дніпрі відкрили експозиції з особистими предметами чорнобильців, рятувальників та співробітників СБУ. Культурне співробітництво із Францією. Українці популяризуватимуть петриківський розпис, а французи навчатимуть своєї мови. Про це та інше більш детально. Рівень захворюваності на ковід в Україні перетнув позначку 2 мільйони. За останню добу в Україні зафіксували 14 277 хворих на корону. За даними МОЗ, найбільше у Харківській, Львівській, Київській областях та столиці. В антилідерах і Дніпропетровщина. В області підтвердили 1296 випадків за добу. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Жовтих Водах. Наразі долають недугу понад 6,5 тисяч дніпрян. На амбулаторному лікуванні знаходиться 5635 пацієнтів, в стаціонарі 988 пацієнтів. З них в 21-й лікарні 215 пацієнтів з ковід, в 16-й лікарні 111 пацієнтів з ковід, в 4-й лікарні 119 пацієнтів з ковід, в 6-й лікарні 180 пацієнтів з ковід, в 9-й лікарні 90 пацієнтів з ковід, в 11-й лікарні 127 пацієнтів з ковід, в 2-й лікарні 16 пацієнтів з ковід, в клінічній лікарні швидкої медичної допомоги 113 пацієнтів ковід, в 6-й дитячій лікарні 17 пацієнтів з ковід. Знову на дистанційці. У Дніпрі продовжили онлайн-навчання школярів середніх та старших класів. Вони навчатимуться вдома до 10 травня. Як повідомили в міському департаменті гуманітарної політики, це рішення торкнеться тільки учнів 5-11 класів. А от школярі 1-4 класів продовжуватимуть заняття у звичному режимі. В Міністерстві охорони здоров'я оприлюднили перелік рекомендацій, яких слід дотримуватись під час святкування Великодня. Додаткові карантинні обмеження вводити не будуть. Втім, пропонують не відвідувати храми літнім людям та тим, хто має хронічні захворювання. Також у МОЗ просять, аби священники закликали вірян слухати богослужіння вдома в режимі онлайн. Збільшити кількість сесій благословення і зменшити їх тривалість. Зафіксувати вхідні двері на територію та у приміщення храмів у відкритому стані для того, щоб забезпечити повітряобмін всередині приміщення. Встановити обмеження для відвідування служби перед благословенням всередині храмів і забезпечити дотримання дистанції прихожанами на вулиці 1,5 метра. На вулиці в цих умовах також обов'язково одягати маски, які захищають органів дихання. Рекомендувати відвідувати обряд благословення і освячення їжі лише одній особі від домогосподарства. Уже добу не приходять до тями двоє шестикласників, які постраждали в ДТП поблизу Братського. Пригода сталася 22 квітня на трасі Дніпро-Запоріжжя. Легковик наїхав на 12-річних підлітків, які переходили дорогу по зебрі. Водійку, яка збила дітей, затримала поліція. Деталі в наступному сюжеті. Усю ніч боролися за життя. У реанімації обласної дитячої лікарні медики рятують двох 12-річних дітлахів – Костю та Світлану, які потрапили в ДТП. Без тями та у тяжкому стані їх доправили в реанімацію. В них травми голови, пошкоджені черевна порожнина та грудина, перелами тазу і кінцівок. Були створені мультидисциплінарні команди наших спеціалістів. Чотири команди міняють друг друга, займалися цими дітьми. Спочатку була проведена стабілізація дітей врачами бригади врачей-реаніматологів. Після стабілізації стану нам вдалося провести діагностичні процедури, які дозволили визначити об'єм травми, об'єм пораження. Затем до поздней ночи дети перешли в операционный блок и проводились оперативные лечения этим детям разными бригадами. Сбила дитина
пішохідному переході поблизу села Братське. Легковик рухався з боку Дніпра та не загальмував перед зеброю. Дорогу переходили четверо підлітків. Двоє з них встигли перебігти перед автівкою. Винуватиця ДТП – 27-річна водійка «Пежо». За попередньою інформацією, жінка була тверезою. Водійка автомобіля «Пежо», їй 27 років. Скоїла наїзд на двох пішоходів. Це дід 2008 року народження, хлопчик та дівчинка, які були доставлені до лікарні. Діти переходили по нерегульованому пішохідному переходу. Водій вантажівки зупинився їх пропустити, а жінка допустила на них наїзд. Зараз стан Кості та Світлани стабільно важкий. Вони у комі. Від батьків шестикласників жодних коментарів. Вони моляться про якнайшвидше одужання дітей. Вони залежать від іскусної вентиляції легких, від адреналінітиків, препарати, які допомагають сокращенню серця і гемодинаміки у пацієнтів. Тобто вони знаходяться поки на повному моніторингу і під наглядом врачів-реаніматологів. За фактом аварії правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Водійці оголосили про підозру та обирають запобіжний захід. Їй загрожує від 3 до 8 років тюрми з позбавленням водійських прав. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Спіймали одного, а викрили злочинне угруповання. У Кривому Розі затримали 3 чоловіків, які крали речі з гаражів. 35-річного криворожанина зловили на гарячому. Як з'ясувалося, із січня 2021 року той зламував гаражі та викрадав цінні речі, після чого передавав спільникам для продажу. Поліціянти обшукали будинки всіх 3 злодіїв. Знайшли крадені інструменти, державні номери, автомобільні шини, велосипеди, двигуни, рибальські снасті та мопеди. Одному зі зловмисників вже обрали запобіжний захід. Його тримають під вартою. Інші залишаються на свободі. Їм повідомили про підозру. Наразі триває досудове розслідування. Крадіям загрожує до 6 років за ґратами. Ні штучним квітам. Дніпровські інспектори з благоустрою вийшли в рейд стихійними точками, де продають ритуальну атрибутику. Їх проводять щороку напередодні поминальних днів. Адже в 2017-му у Дніпрі заборонили приносити пластикові квіти на кладовище і навіть продавати їх на вулиці. Втім, штучними прикрасами досі не гребують. Разом із міськими інспекторами в рейді побував і наш В'ячеслав Куліш. На одній із точок стихійного ринку Дніпра, що на 12-му кварталі, торгівля повним ходом. Штучних квітів у мікроавтобусі хоч греблю гати. Вартість букетику від 20 до понад сотні гривень. Продавчиня штучних квітів Ольга каже про те, що такий товар продавати не можна, чує вперше. Я взагалі-то реалізатор. Я прийшла ось от 3 дні, як торгую. А люди торгують ними всю життя. І мої батьки їх носили на кладбище ці цвіти. І зараз носять люди це все. Нема проблем. Запретіть на Україні їх і не буде ніхто ними торгувати. Я виживаю як можу. Тобто хотіла заробити, от питаюсь заробити. Згодом з'являється і власник точки. Проте відмовляється щось пояснювати. Інспектор складає адміністративний протокол про порушення правил торгівлі. Закону такого немає, можна сказки не розказувати. Є порушення правил, і воно це входить, це порушення. Де це порушення? В якому законі? В іншій торговельній точці інспектори зловили на гарячому ще одну продавчиню забороненого товару. Жінка, коли побачила перевіряльників, почала похапцем ховати букети в сумку. Каже, прийшла продати кілька квіточок, бо не вистачає на життя. На цю продавчиню інспектори протокол не склали. Кажуть, не виявили факту продажу. Там, якщо вже точно було ясно, що це торгівельна точка, то коли тут підійшли, ми не зрозуміли, вона виставлялася чи збиралася. Ну, це якби таке, там закидувала все в пакетик. Мешканці Дніпра ставляться до штучної ритуальної атрибутики по-різному. Одні несуть на кладовище виключно свіжі квіти, втім, як в інших, на це бракує грошей. Я ніколи не беру їх. Я беру тільки свіженькі, якщо на кладбище треба. Положила і все. Это же все-таки вредно. Для людей это вредно. Потом куда их девают? Бросают мусорку, а мусорка везет на свалку. Она там пропадает. Наверное, что-то будет потом плохо нам. Я так считаю. Я купляю, все купляю и иду. Потому что у меня нема столько на живые цветы грошей.
Понимаете? А ці стоять і стоять. Вони стоять дуже довго. Їх помили, вони далі стоять. Нічого вони не вредні. Та фахівці кажуть, штучні прикраси неабияк шкодять екології. Такі відпрацьовані, скажімо так, квіти спалюють. Це вкрай небезпечно, тому що при згоранні такі матеріали пластикові дають цілий букет отруйних вихлопів в атмосферу. Це повітря, яке ми дихаємо. Це і важкі метали, це і діоксини, і інші речовини, які можуть стати причиною онкозахворювань. Рейди з стихійними точками продажу штучних квітів проводитимуть до поминальних днів. Сама заборона на торгівлю стосується лише вуличних продавців. Якщо їх спіймають на гарячому, мають сплатити штраф від 340 до 1700 гривень. У магазинах пластикову ритуальну атрибутику продавати можна, втім на кладовищах вона під забороною. Таке рішення депутати міськради Дніпра затвердили 4 роки тому. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Говорити українською в аптеках, магазинах, кав'ярнях, АЗС, банках та бібліотеках вже понад 3 місяці клієнтів обслуговують державною мовою. Цього вимагає законодавство. Щоб адаптувати співробітників до україномовного середовища, керівники великих компаній організовують навчання працівників. Як вдосконалюють знання рідної мови, Юлія Демченко дізнавалася. На 1872.30, будь ласка. Ласка. Вітатися українською з покупцями, розповідати про іграшки та обслуговувати на касі. За 3 місяці навчилася продавчиня Юлія. Вона 4 роки працює в магазині іграшок. І раніше, каже, здебільшого спілкувалася російською. Тепер опановує мову державну. На звістку, що потрібно розмовляти українською мовою, я сприймаю дуже гарно. Тому що ми живемо на Україні і це наша рідна мова. Останнім часом навіть з колегами ми практикуємо кожного дня, спілкуємося між собою українською мовою. Для того, щоб спілкування було живим, а мова багатою, керівники торговельної мережі звернулися по допомогу до мовознавців. Майже сотня співробітників протягом 3 місяців проходять тренінги. Результатами, кажуть, задоволені. Спілкуватися з клієнтами стало легше. Опанували професійну лексику та залюбки відшліфовують навички на практиці. Ми маємо випадки, коли клієнти переходять на українську мову, коли чують, що ми спілкуємося українською. Під час онлайн-занять викладачка української Наталія Гейман спілкується з учнями по-приятельськи, імпровізує та час від часу у розмові виправляє русизми і наголоси. Під час вимови слів визначені склади виголошують голосніше та виразніше або виразніше. Бачите, якби я сказала виразніше, ви б мене не зовсім зрозуміли. 3 місяці тому, каже Наталія, сотня її учнів мали різний рівень знань. Тепер, помічає, помилки у їхньому мовленні зустрічаються рідше. Відпрацьовуємо ту лексику, яка їм близька. Це технічні моменти, це поняття готівковий, безготівковий розрахунок, це поняття живлення, ну там батарейка або щось на дротах. Десь наголос не так поставлять, десь не можуть підібрати слово якесь з російської на українську перекласти. Але за 3 місяці це прогрес. Утім, найбільша омана, каже Наталія, це страх помилитися. Адже, як відомо, найкращий досвід з'являється завдяки помилкам. Головне, переконана, почати розмовляти і поступово вдосконалювати мовленнєві навички. Юлія Демченко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Тренінги для працівників ЦНАПів, моніторинг якості послуг від таємних покупців та запуск чат-ботів. На Дніпропетровщині оновили програму розвитку та підтримки сфери надання адмінпослуг. Вона розрахована до 2023 року. Більше про програму та покращення обслуговування у ЦНАПах Дніпропетровщини у студії «Відкритого» розкаже заступниця директора департаменту економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації Олена Лічманенко. Доброго дня, пані Олено. Добрий день. І для початку розкажіть більш детальніше про оновлення програми розвитку та підтримки сфери надання адмінпослуг. Ну, дійсно, 26 лютого наш депутатський корпус Дніпропетровської обласної ради затвердив вже оновлену програму з 2021 до 2023 року. 4 основних напрями розвитку сфери надання адмінпослуг, 31 захід, які фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету, місцевих бюджетів, державного бюджету, ну, інших джерел
правила, які у нас дозволені чинним законодавством України. Доволі часто від посадовців можна чути такі слова, що ЦНАП – це така собі, знаєте, наступна ланка еволюції з якісного надання адмінпослуг. Чи дійсно це так? Ну, дійсно, сьогодні центр стає головним осередком надання всіх послуг громади в одному місці, в одному офісі за принципом супермаркету послуг. Тобто людина, увійшовши в одні двері, має вирішити всі свої особисті, які життєві питання, так і бізнесові питання. Коли ти приходиш в один офіс, так, за принципом супермаркету послуг, ти замовляєш якусь послугу. Це може бути одна послуга, а може бути комплекс послуг, які у нас запроваджені вже в одному пакеті, там, за ситуацією якоїсь там життєвою або за якимось бізнес, да, там, плануванням. І ти подаєш одній посадовій особі всі необхідні папери, і далі все рухається вже без твоєї участі. І весь цей процес супроводжує саме ця посадова особа, яка здійснювала прийом документів. І після того, як уже все відпрацьовано, наші мешканці Дніпропетровщини отримують смс-повідомлення і вже приходять забирати оформлений результат, якщо він необхідний в паперовому вигляді, знову ж таки, в Центр надання адміністративних послуг. А відомо, що Дніпропетровщина була лідером в Україні за кількістю ЦНАПів. Чи зберігає регіон лідеруючі позиції? 8 там, квітня ми відкрили 63-й центр у Петриківці, а сьогодні в нас додалось ще два центри. 20-21 числа – це сільські громади, Дубовиківська сільська рада, Грушівська сільська рада, і вже в нас таким чином 65 центрів. І таким чином з цього року вже, з початку цього року, ми відкрили 9 ЦНАПів і 3 філії таких центрів на Дніпропетровщині. Як у ЦНАПі оформити, наприклад, закордонний паспорт чи ID-картку? Чи легко це? Звичайно. І хочу сказати, що на сьогоднішній день на Дніпропетровщині найбільша кількість офісів ЦНАП, які пропонують населенню такий запитуваний сервіс, як оформлення ID-карток або закордонних паспортів. 22 центри в 12 населених пунктах, які працюють за процедурою строки з аналогічні з територіальними підрозділами Державної міграційної служби. ЦНАПи не беруть жодних додаткових платежів за те, що надають ту чи іншу послугу. Будь ласка, звертайтесь. На сьогоднішній день діє принцип екстериторіальності у межах України щодо оформлення закордонних паспортів, так і щодо оформлення ID-карток. Тобто не потрібно звертатися безпосередньо за місцем проживання. Це можна зробити в будь-якому центрі надання адміністративних послуг. Питання про новий сервіс «Е-малятко». Раніше пакет послуг батьки могли отримати тільки у пологовому будинку. А тепер це можна зробити і в ЦНАПі. Як сам і чи в усіх центрах області? Ну, хочу сказати, що у нас 52 центри надання адмінпослуг дійсно отримали доступ до порталу «Дія» для того, щоб надавати цю комплексну послугу «Е-малятко» батькам новонароджених малюків. Через ЦНАПи Дніпропетровщини надано 126 таких комплексних послуг. І що дуже вражає, що саме ця послуга є запитуваною в сільських територіях. То Маківська громада, Межівська громада, навіть Сурсько-Литовська громада, яка поруч з містом Дніпром, вона невеличка, також надала такі запитувані послуги батькам новонароджених малюків. І це дійсно той сервіс, який має максимально поширюватися, і саме за такою процедурою мають надаватися всі послуги українцям. Пані Олено, ось таке нагальне питання. Як ЦНАПи області працюють в умовах коронавірусної пандемії? Ну, на жаль, да, всі ми зараз стикнулися з такою неприємною ситуацією. Будемо сподіватися, що все буде гаразд, і швидко ми все це подолаємо. Буквально у нас от на минулому тижні були закриті два центри в Солонянській громаді, Васильківській громаді. Вже я рада повідомити, що вони відновили свою роботу. Як вони закриті? Вони не працюють офлайн, але вони працюють в дистанційному режимі. Тобто заяви та пакети документів до них можна направити поштою, кур'єрською поштою і також, якщо це можливо, в електронному вигляді. І вже там в бек-офісі будуть відпрацьовувати. Ну, поки тримаємось, будемо сподіватися, що ЦНАПи закриватися не будуть, і весь персонал центру, які наші мешканці, будуть здорові. Пані Олено, дуже вам дякую за розмову. І я вам дякую. Сьогодні у нас у студії була заступниця директора департаменту економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації Олена Лічманенко. Говорили про розвиток сфери надання адмінпослуг у регіоні.
До 35-річчя Чорнобильської трагедії у Дніпропетровському історичному музеї відкрили експозицію, в якій особисті речі чорнобильців, рятувальників та співробітників СБУ. Це світлини, періодика, книги, предмети побуту, захисне спорядження. Більшість експонатів – це фотографії, які зробили в той час. На окремих стендах – дитячі малюнки. Виставку в історичному музеї можна побачити та відвідати протягом місяця. В 1986 и в 87 году было категорически запрещено делать в зоне отчуждения и на Чернобыльской станции фотографии. И КГБ это контролировало очень четко, изымали и так далее. Но тем не менее наши ребята ради будущей истории, я так понимаю, фотографировали, каким-то образом прятали. И вот мы на сегодняшний день здесь, на виставці, маємо ці фотографії, які ті подлинні. Культурне співробітництво із Францією. Українці популяризуватимуть петриківський розпис, а французи навчатимуть своєї мови. Меморандум про співробітництво підписали у Дніпрі представники французького культурного центру «Альянс Францез», народної творчості «Дивокрай» та громадської організації «Жінки Плюс». Планують налагодити культурне співробітництво, організувати онлайн-тренінги, майстер-класи. Детальніше у сюжеті. Директор французького культурного центру «Альянс Францез» Дніпро Тібо Аюн розмальовує тарілку петриківським розписом. Як зобразити квіти та калину, розказують майстрині. Той виводить мазок за мазком і в результаті візерунок на тарілці забарвлюється яскравими відтінками, притаманними петриківському розпису. Я вам зараз показую на цьому образці. Представники комунального підприємства «Дивокрай» кажуть, про українську петриківку зняли вже кілька фільмів. За допомогою французьких колег, найближчим часом їх планують перекласти та популяризувати у Франції, аби про нашу нематеріальну культурну спадщину ЮНЕСКО дізналися більше за кордоном. І також з їхньої сторони їхні фільми перевести на українську мову. Також проводити майстер-класи, вони дуже багато працюють в Україні, просувають свою культуру французьку. І я думаю, що ми також зможемо хоча б в онлайн-режимі робити такі ж самі речі для Франції. А ще між двома країнами планують налагодити освітнє співробітництво, аби школярі, студенти та викладачі Дніпропетровщини могли вдосконалювати знання французької, планують влаштовувати онлайн-тренінги. У нас є договор з Інститутом повищення кваліфікації учителів, там, де кожен учитель обязан раз в 5 років повисити кваліфікацію. І от представники Альянс Францез любезно согласились, саме носителі поработать з нашими учителями зі всіх школ, городських, сільських, не має значення. Представники центру «Альянс Францез» вже зробили чимало в Україні для популяризації французької культури, традицій, історії, мистецтва. Усе для того, кажуть, щоб для українців Франція не асоціювалася лише з модельєрами та кіноперсонажами. Запевняють, як і раніше, відкриті для співробітництва і залюбки підтримують культурні та освітні проєкти. Ми хочемо показати Францію, як вона зараз. Вона дуже разные, много разные вещи. Франция – это не только Виктор Гюго, Франция – это технология, Франция – это не только блондинки, это тоже сейчас черные люди. Это важно показать современную культуру. Аби культурні та освітні ініціативи перетворилися на довготривалу кооперацію, представники двох центрів – Альянс Францез, народної творчості «Дивокрай» та громадської організації «Жінки Плюс» – підписали меморандум про співпрацю. Посеред виставки петриківського розпису під українські співи засвідчили прагнення популяризувати в обох країнах мову, культуру та просувати різні проєкти. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровський театр льодових мініатюр «Кристал» відзначає 30-річчя. 28 квітня театрали виступлять із ювілейною виставою. Для неї створили окремі декорації – величезні книжки із назвами казок, які актори відтворять на майданчику. Також планують влаштувати міжнародний телеміст із відомими випускниками балету. Вистава на ковзанах пройде на льодовій арені, яка на житловому масиві «Червоний камінь». Початок о 17-й. Это мероприятие, которое мы будем проводить, наше шоу, оно будет только для наших родителей. Ввиду всех карантинных норм, мы не имеем этой возможности пригласить наших дорогих жителей нашего города. Это будет чисто, знаете, как наш отчетный концерт для наших родителей.
Понад півстоліття наполегливої праці Кам'янська дитячо-юнацька спортивна школа номер 2 святкує 55-річчя. Наразі в ній навчаються майже пів тисячі спортсменів. До перемог їх ведуть 14 тренерів, серед яких майстри спорту та спортсмени міжнародного класу. А серед випускників закладу чимало тих, хто прославляє Кам'янське не лише в Україні, а далеко за її межами. Побувала на святкуванні наша знімальна група. 11-річна Марія Білошапкіна вже 6 років займається волейболом. Вона – призерка не лише міських, а й регіональних змагань. Юна спортсменка тренується майже щодня. Дівчинка ділиться, планує стати олімпійською чемпіонкою. Я давно їжу на ігри, але не боюсь ні одного противника. Я злюсь, коли проігрую, та щось не виходить. І радуюся завжди, коли виграю. Волейбол – це непредсказуема гра. Ты не знаешь, что будет. Поэтому ты должна готовиться ко всему. Віталій Серьогін вже понад 40 років тренує єдину жіночу команду з волейболу Кам'янського. Нині під його шефством понад 80 волейболісток. Зараз вони готуються до чергового турніру. Моя задача дати, щоб кожен дитина як можна більше раз коснувся м'яча в єдиницю часу. Поэтому многі упражнення направлені на те, щоб вони, от як зараз, как можно больше коснулись мяча, и так быстрее у них начнет получаться. У школі є відділення з боксу, важкої атлетики, волейболу, художньої гімнастики, пауерліфтингу, тенісу, шашок та черлідінгу. За понад півстоліття тут виховали майже 10 тисяч спортсменів. У нас починав познавати ази, можна вважати, що це наш воспитанник Дмитрій Краєвський, чемпіон міра по плаванню, майстер спорту міжнародного класу, нині наш і мій колега. Був такий Едуард Некрасов, чемпіон СССР, чемпіон спартакіади народів СССР по плаванню, майстер спорту. Коробський Олександр – один із перших чемпіонів міра по шашкам. Зайцева Тетяна – одна із перших чемпіонів міра по шашкам. Вітали з ювілеєм колектив школи спортсмени, тренери інших міських спортивних шкіл та керманич Кам'янського. Спорт в нашому місті має дуже довгу, дуже плодотворну історію. Недавно, буквально місяць назад, ми відмічали також вже такий серйозний ювілей ЮСШ номер 1, зараз ЮСШ номер 2. І, звісно ж, за всі ці роки випущено огромне кількість спортсменів. Людей, які роблять наш город звісний, не тільки в Україні, далеко за пределами. Аби в ЮСШ номер 2 і надалі зростали майстри спорту та спортсмени міжнародного класу, посадовці подарували закладу мультимедійний проєктор з екраном, а тренери-вихователі отримали почесні грамоти й нагороди. Марія Трибошенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Кубок Дніпропетровської області із дзюдо пройшов у Дніпрі. На татамі вийшли 80 спортсменів із Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського та Синельникового. Серед учасників турніру були як титуловані борці, так і юні таланти. Чоловіки і жінки розіграли комплекти медалей в 11 вагових категоріях. Серед тих, хто виборов золото – 10 спортсменів із Дніпра і один з Кривого Рогу. Усі медалісти увійдуть до збірної та представлятимуть Дніпропетровщину на Кубку України із дзюдо. Змагання за місяць у столиці. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам гарних вихідних та міцного здоров'я. Більше інформації ви можете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, пильнуйте себе. Та до зустрічі!